7 на годинниках. Починаємо разом інформаційний ранок п'ятниці. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Одного українського військового поранив ворог на сході країни. Загалом за минулу добу було 4 порушення режиму припинення вогню. У районі Новомихайлівки незаконні збройні формування застосували 120-ті міномети, а біля Красногорівки били з артилерії. Також застосовували великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. На ворожі атаки українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Наш кореспондент Ігор Левинок поспілкувався з армійцями, які тримають оборону на передовій. Його репортаж далі. Передова в районі Авдіївки. Прямуємо до нульових українських позицій на сумнозвісній промзоні. На шляху майже всюди в око впадають червоні стрічки. Часто можна побачити сліди від розривів і ось такого накиданого добра тут хоч греблю гати. Ось такі червоні стрічечки, які ми бачимо тут скрізь, вони означають, що на узбіччя цієї дороги нам ліпше не ступати, бо ж вона або замінована, або тут безліч нерозривів. Будь уважний і обережний, дивись під ноги, і твоє життя буде довшим. Зараз тут із супротивником б'ються наші десантники, і справ у бійців вистачає. Наразі відносно тихо, а як сутеніє, солдати мобілізуються на вогневих позиціях. Вчора було, вчора ночі застосовують, ночі, кожну ніч застосовують з підствольних гранатометів, стріляють, і з автоматів. Періодично стріляють ночі з гранатометів. У ворога це вже як за правило. Коли темно, міжнародні спостерігачі не працюють, тож цілковитої тиші не було жодної доби, кажуть наші солдати. Тому що на лінії розмежування працюють також безпілотні літальні апарати ОБСЄ, які наблюдають за станом ситуації, дотримання мінських домовленостей. Тому я так гадаю, що вони більш до темряви стріляють, щоб не бачили, що це вони. Але й так буває не завжди. Авдіївка ще оговтується від потужного удару з важкої артилерії, який ворог завдав минулої суботи. Вдень зо півсотні мін та снарядів прилетіли у мирну частину міста. Скоріше за все, це були 122-гі гармати калібру 122 мм і міномети калібру 120 мм. Налаштувати населення проти підрозділів Збройних сил. І хлопці кажуть, відповідають вогнем на вогонь. А ще наші десантники певні, там, де не витримає дерево або залізо, вони мають вистояти і мирне населення образити не дадуть. З Донецької області Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини, телеканал Інтер. Кількість незаконних затримань представників релігійних меншин в окупованому Криму зросла в 5. І це лише впродовж останнього року. Таке заявив генсек ООН Антоніо Гутереш. У звіті організації, зокрема, йдеться, що до затриманих застосовують силу, вилучають документи та навіть підкидають так звані речові докази. На доповідь ООН уже відреагували в МЗС і зазначили, документ чітко визначає РФ державою-окупантом. Водійці, що спричинила смертельну ДТП у Світловодську, обрали запобіжний захід. 2 місяці тримання під вартою з можливістю внесення застави 340 тисяч гривень. Нагадаю, аварія трапилася 1 вересня на світанку. Мазда на швидкості вилетіла на тротуар, де збила молоду жінку та влетіла у стіну торговельного центру. Постраждала 27-річна мама 3 дітей, померла в лікарні від отриманих травм. Водійку та пасажира іномарки з незначними травмами доправили до лікарні. На суді підозрювана просила пробачення у родичів загиблої та переконувала, причиною аварії стало лопнуте колесо в автівці. Вже сіла розпалася. Вже я їхала за скоростю 60 кілометрів. Я просто хотіла, виходить, на моїй стороні движення був ёжик, перебігав дорогу. Я хотіла просто об'їхати. І виходить, як виїхала на колесо, встречных, там не было ни машин, ничего. И я услышала потом только звук, как хлопок какой-то. И дальше я уже помню, как у меня просто, получается, нижняя часть тела зажата в автомобиле.
Євросоюз готує 5-й пакет санкцій проти Лукашенка. Там наголосили, усе через те, що той використовує мігрантів як відповідь на попередні обмеження ЄС. І додали, таке нехтування з боку Лукашенка не допоможе скасувати санкції проти Білорусі, а навпаки призведе до запровадження нових. Нагадаю, ЄС уже запровадив 4 пакети персональних санкцій за фальсифікацію президентських виборів і придушення протестів, а також економічних після посадки літака Ryanair. Тисячі громадян Євросоюзу ще залишаються на території Афганістану. Тім, попри те, що визнавати новий афганський режим у Брюсселі не поспішають, співпрацювати з Афганістаном ЄС таки доведеться. Нині ж Талібан формує новий уряд. Світлана Чернецька розповість усе докладно. Показові польоти на гелікоптері, захопленому в бою, демонстрація військової техніки та амуніції. На такому тлі переходять перемови Талібану щодо формування уряду. Лідери руху зустрічаються в Кандагарі. Наразі лише відомо, що в новій владі не буде чиновників з минулих урядів, а жінок на ключові посади не назначатимуть. За ці 10 днів, відколи влада перейшла у руки Ісламського Емірату, ми насправді не мали уряду. Чекаємо, що ж буде далі. Я навчався 17 років і не знаю, чого сподіватися від майбутнього. За ці майже 2 тижні школи та університети так і не відкрилися. Утім, навіть після оголошення складу нового уряду Євросоюз не поспішатиме його визнавати. Тим паче, що досі невідомо, як таліби збираються керувати країною. Чи поважатимуть права людей та чи дозволять надання закордонної допомоги місцевим. Немає жодних сумнівів серед держав-членів ЄС і в контексті Великої Сімки, що нам потрібно взаємодіяти з Талібаном. Ми повинні спілкуватися з Талібаном, ми повинні впливати на Талібан. Але ми не будемо поспішати ні з визнанням цього нового формування, ні з встановленням офіційних відносин. Насамперед, Євросоюз закликає талібів дозволити усім охочим виїхати з країни. Наразі це неможливо. Аеропорт Кабула досі не відновив роботу. З часу, коли литовище покинув останній американський літак, тут не здійснили жодного рейсу. Чи побачимо ми безпечний коридор з Афганістану? Це буде дуже важливе перше випробування для нової влади. Ми змушені обговорювати це з талібами та виникатимуть інші питання, які вимагатимуть діалогу. Адже ми не хочемо допустити гуманітарної катастрофи. Британський міністр закордонних справ саме перебуває у Катарі. Туди із Афганістану перенесли чимало західних посольств. І дипломати ламають голови над тим, як забезпечити подальше вивезення своїх громадян та тих афганців, які з ними співпрацювали. Прораховують шляхи сушею, морем та повітрям. Але без гарантій талібів усі вони доволі небезпечні. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Албанія сформувала новий уряд, більшістю якому жінки. З 16 членів жінок 12, і з них 4 міністерки є новачками у політиці. Свої обов'язки в уряді Еді Рами продовжить виконувати лише міністр у справах Європи і закордонних справ. Нагадаю, у червні парламент Албанії проголосував за відставку президента Іліра Мети. Його звинувачували у закликах до насильства та порушень Конституції. Ураган Айда і далі вирує в США. Негода вже забрала 46 життів. Більшість загиблих опинилися у пастці у власному автомобілі. За останні дні Айда дещо ослабла, проте досі несе за собою потужні зливи. Від повеней вже постраждали Нью-Йорк, Нью-Джерсі, Пенсильванія, Коннектикут і Меріленд. У 3 штатах запровадили режим надзвичайної ситуації. Негода понівечила будинки, повалила дерева та порвала лінії електропередач. Нагадаю, ураган Айда отримав 4-ту категорію небезпеки з 5 можливих. Буря обрушилася на південь США 29 серпня. У Німеччині в житловому будинку стався вибух. Щонайменше 2 людей отримали поранення, повідомляють місцеві ЗМІ. Після вибуху будівля частково обвалилася та почала горіти. На місце прибули пожежники, вогонь загасили. 2 осіб вважають зниклими безвісти. Рятувальники розпочали пошукову операцію. Що стало причиною вибуху, наразі невідомо. Інцидент розслідують правоохоронці.
Розумну столицю зводять у єгипетській пустелі. Будують її поблизу Каїра. У місті площею понад 700 квадратних кілометрів зможуть проживати понад 6 мільйонів людей. У смарт-столиці Wi-Fi буде загальнодоступним. Його сигнал надаватимуть ліхтарні стовпи. Місто обладнають 6000 камер. Так влада буде відстежувати скупчення людей, затори на дорогах та можливі крадіжки. Кожен житель матиме спеціальний додаток для оплати рахунків та контакту з різними службами. У французькому зоопарку народилися двоє дитинчат панди. Спочатку малечу доглядали ветеринари, її годували і тримали у спеціальних контейнерах. Згодом, коли ведмежата трохи підросли, їх повернули до мами. Нині вона цілодобово наглядає за своїми дитинчатами, годує та не випускає їх із поля зору. Працівники звіринця тішаться малятами, кажуть, щасливі мати нових мешканців зоопарку. Поки що це все. Наступний випуск буде о 8:00. Тоді побачимось.